Крымские татары в опасности. Об этом заявил исполнительный директор Центра ближневосточных исследований Игорь Семиволос, комментируя задержание и обвинение крымских татар в принадлежности к Хизбут-Тахрир. По мнению Семиволоса, это последовательная политика запугивания со стороны российских властей. Так, я думаю, що це небезпечно для практично всіх кримських татар, оскільки це такий чіткий сигнал, який посилає російська окупаційна влада всім кримським татарам, що жоден кримський татарин не є у безпеці, що кожного можна обвинуватити, кожного можна, скажімо, притягнути, на кожного можна зробити справу, кожного можна притягнути до відповідальності за той чи інший вчинок, уявний чи реальний. І якщо, скажімо, ми маємо справу 26 лютого, то чому не можуть бути якісь справи інші?